Вітаю, в ефірі програма «На часі». Мене звати Олексій Літвінов. І сьогодні нарешті можемо цілковито впевнено процитувати біблійне. Сталося, адже Томос в Україні, Томос підписано. Томос було виставлено у Софії Київській, і днями його могли побачити вінничани і гості нашого міста. Як все це відбувалося, власне, з перших вуст сьогодні довідуємося у гостя нашої студії, митрополит Вінницький, Барський православної церкви України Симеон. Владико, вітаю вас. Я вітаю вас. Ви дійсно разом із блаженнішим митрополитом Епіфанієм, разом із президентом України, урядовцями, з широкою дипломатичною делегацією були присутні у Стамбулі протягом 2 днів під час підписання Томосу і вручення його предстоятелю Православної церкви України. Що відчували, коли відлітали до Стамбулу, розуміючи, що от завтра той самий день? У порівнянні з іншими, може, представниками як церковної, так і світської нашої делегації, я вперше летів у Стамбул, колишній Константинополь, або, як на Русі говорили, Царгород. У це древнє місто, на якому, або в якому сьогодні править Вселенський Патріарх. І він для нас є це місто і цей центр духовною основою, тому що якраз звідти, з Царгорода, до нас прийшла християнська віра, адже з Візантійської імперії до нас прибули єпископи на замовлення князя Володимира, і вони прибули для того, щоб єпископи і священники розпочали тут свою місію у новоохрещеній своїй країні на Русі, і разом з князем Володимиром вони зробили ту місію, навернули наш народ від язичницької віри до християнської. І вже в цьому минулому році ми святкували 1030 років від цієї знаменної події. Звичайно, ми часто чули про Константинополь чи про Стамбул, про Фанар, той район, де знаходиться центр Константинопольського патріархату, про патріарха Варфоломія. І, звичайно, мені, як перший, хто або вперше, хто їде туди, було так і приємно, і разом з тим переживали в тому плані, бо ви знаєте, скільки було чуток і так далі. Ми можемо поїхати і кажуть, а ось не підпишуть Томос, тому що різні є тлумачення, різні чутки по відношенню до того. Але слава Богу. І в інформаційному полі було достатньо, скажімо так, добродіїв в лапках, які намагалися зробити все, щоб зневірити українців у тому, що Томос може бути надано, у тому, що Томос справжній, і Бог його знає ще. Але блаженніший митрополит Епіфаній і разом з президентом і членами делегації, які їхали, запевняли, що все буде добре, тому що навіть в цей день, коли ми вже відлітали, був зв'язок із Вселенською патріархією, безпосереднього спілкування із Вселенським патріархом нашого блаженнішого. Він говорить на грецькій мові, тому може без перекладача прямо говорити з Вселенським патріархом, і які повідомили, що все як заплановано, так іде все по плану. І наш відліт, і наше прибуття, і зустріч, спочатку зустріли нашого блаженнішого і нас, як делегацію церковну. Ми прибули туди, був відслужений молебень, блаженніший його очолював. Після молебню ми пішли на зустріч з патріархом, а потім вже разом з патріархом 2 предстоятелі і Константинопольський патріарх, і блаженніший митрополит. Разом в неділю служили? Вже ні, ще це було 5-го числа. Субота. Вони прийшли для того, щоб разом помолитися і звершити ту урочисту подію. Після спільного молебню, спільної молитви, було винесено той довгоочікуваний томос, який ми вперше побачили. Це такий свиток, рулон змотаний. Владико, ми зараз детально зупинимось на цьому моменті, а от Томос сам по собі, як документ, який закріплює важливе, без сумніву, рішення церкви, православної церкви. В чому його особливість? Як часто створюється такий документ? Як часто його підписують? Це відбувається раз
500 років, 200, 300. От про що говорить історія православної церкви? І, власне, якщо можна так його назвати, український томос. Хто написав його? Де саме? Томос, або на нашій мові, як ми говоримо, благословена грамота, яка засвідчує те, що мати церква Константинопольська дарує своїй доньці українській церкві автономію, вірніше автокефалію, що вона стає незалежною помісною церквою. І в даному разі це 15-та церква в числі православних церков світу. Є в різних країнах православні церкви або православні. Навіть але, в Сполучених Штатах, але кругом, вона не визнана. Але всі є, а чи то буває автономія, чи то буває митрополія, екзархат. Це залежить від того, як церква мати хоче визначити ту чи іншу свою структуру, яка знаходиться за межами її, там, де центр знаходиться країна. От, скажімо так, до 90-го року в Україні був екзархат Московського патріархату. Сьогодні він залишається, скажімо, в Білорусі. Так і є. Тобто залишається екзархат. Є інші екзархати в Західній Європі, там, чи в Америці можуть бути. Так і в нас був екзархат. І просто ми вже й забули за ті роки, що Україна була екзархатом для Московської патріархії. Тому що потім нам було дано грамоту в 90-му році від патріарха Олексія, що Українська Православна Церква – це є самостійна в управлінні, але вона є частиною Російської Православної Церкви. Томос, або те, що ми зараз отримали, тут говорить зовсім про інше. Тому що на сьогоднішній день кажуть, нам томос дали в 90-му році. Це не був томос. Так, грамота, яка свідчила, що ми можемо бути самостійні, але ми є частиною Руської Православної Церкви. Цей томос, або благословена грамота, яку дав Константинополь нам в даний час, це грамота, в якій засвідчено, що Україні дається самостійність на все і в усьому, що вона стає помісною автокефальною церквою, не екзархатом. Тобто це не... вищий рівень незалежності і самоуправління те, що... на певній території. Те, що, може, на даний час, як іноді кажуть наші хтось скептики, ну це не повна автокефалія, тому що чекали патріархату. Ну, була, була умова. Якби вся українська православна повнота об'єдналася, тоді був би і патріархат. Ну, все тобто це також залежало від нас? Так. Якщо б частина тих, кого називають сьогодні Московською церквою в Україні, також долучилася до цього процесу, і всі ми стали єдиними, тоді б вже був би і патріарх очолював нашу церкву. Ну, на даний час є митрополит. Але патріарх і митрополит – це степ-бай-степ, крок нічого, за кроком. Звичайно. Але в подальшому, якщо буде долучення і інших, то сьогодні ще ми бачимо, що кожен день долучаються певні парафії. Хотілося, щоб і святителі, або, ми кажемо, єпископи, і священники Московського патріархату сьогодні долучалися до Православної Церкви України. А потім в подальшому, як сказав в своєму інтерв'ю екзарх владика Даніїл, можна тоді говорити і про новий статус, який вже називається не митрополія, а патріархат, із його керівником, патріархом. Можливо, так і краще. Я пригадую 91-й рік, коли Україна отримала незалежність, і отримала її легко, отримала її, ну, принаймні, конституційно, структурно, зовнішньо, у повному обсязі. Вона дуже легко дісталася, і, мабуть, ми її не так цінували, як цінуємо зараз. Справжню незалежність України, за яку потрібно боротися. До патріархату ми так доживемо. Я завжди про те говорив, що нам попалася незалежність, на відміну від наших попередників, які 300 з лишнім років проливалася кров і віддавалося життя. Навіть вже зовсім недалекі часи ті, хто був за Україну і її незалежність, сиділи у тюрмах. Початок 20-го століття, друга половина, дисиденти, визвольні змагання. А тут розчерком пера, як ми називаємо,
акт про незалежність України, підписаний у Верховній Раді, дав нам, Господь нам послав. Так і тут сьогодні говоримо, коли за Томос інші церкви йшли століттями і десятиліттями. Мабуть, і Україна так. Але тут цей процес пішов набагато швидше. Хоч ми знаємо, що не без підводних каменів там було, але ми знаємо офіційно, коли це було оголошено. Це був світлий понеділок минулого 18-го року, коли президент звернувся до Вселенського патріарха, звернулася Верховна Рада, Кабінет міністрів, церкви з підписами ієрархів про надання автокефалії для Української православної церкви. І вже напередодні Різдва Христового, от, власне, зараз ми можемо побачити момент, коли Вселенський патріарх Варфоломій ставить свій підпис під Томосом про автокефалію Української православної церкви. Це субота, храм Святого Георгія у Стамбулі, наскільки я розумію. І оцей перший підпис з'являється під документом про надання незалежності Українській православній церкві. Ви були присутні під час цього моменту, без сумніву, хвилюючий момент. Потім почали говорити про те, що там мало з'явитися ще низка підписів, і підпис патріарха Варфоломія не про що не говорить. А в Москві назвали Томос взагалі папірцем, який нічого не значить. Поясніть нам, будь ласка, ситуацію, чому відразу не з'явились інші підписи? Ну, почну з самого останнього, що ви сказали. Москва говорить, що нічого не значить, бо вона не має Томосу такого. І ніхто їй не давав. Вона сама свій час собі присвоїла автокефалію. І, ну, і потім так вийшло, що з часом через політичні різні моменти вона так визнавалася. Виходить, їм і не треба Томосу. Вони без нього вважають себе найсвятішими. Ну, ви знаєте, дитина народила. Це вони так вважають. Дитина народилася. Але для того, щоб її, по крайній мірі, забрати потім з полового будинку, маму, ви знаєте, приходять і показували, зараз не знаю, які не так було. Свідоцтво про народження. Свідоцтво про народження. Має бути зареєстровано все це. Так і тут. Звичайно, може народитися і що хочеш бути, але не мати свідоцтва. Як людина буде без паспорта, от скажіть мені сьогодні. Так був період, коли люди, не випускаючи їх з села, щоб вони сиділи там, їм не давали паспортів. Це примусово, це робила держава, так. Свідомо. Ну, а так і тут, якщо немає в демократичній державі людина без паспорту, вона свідчення. Ніхто. Так і тут, на сьогоднішній день, цей Томос або грамота, вона свідчить про те, що дійсно такий закон, як канонічний церковний, він існує, і без цієї грамоти можуть і не визнавати інші церкви, бо такого немає Томосу. Томос, окрім п'яти, як ми кажемо, пента тих патріархатів і Кіпрська церква, які ще на самих початках 4 столітті мали, все, що пішло пізніше, 10 церков, в тому числі українська, вони отримували ті благословенні грамоти і автокефалію від матері церкви Константинопольської. Саме останнє отримала, хоч і вже давно вона древня церква, грузинська церква. Вона наприкінці майже минулого століття, в 98-му році. І вже в новому році, в 18-му, отримала українська церква. Перша в третьому тисячолітті. Так, подія дуже визначна, подія така хвилююча і з таким духовним піднесенням. От коли патріарх сів за стіл для того, щоб, як ми бачили, поставити свій підпис, а потім і блаженніший також був свідком цього. І що в цій грамоті, що також дуже не подобається Московії, чомусь вписали і президента Порошенка, тому що в таких грамотах пишуться тільки сугубо церковники і церковні діла. Але це також, може, і вперше в історії, на відміну від колишніх з імператорів візантійських, де також вписувалися. Але сьогодні це вперше в історії. Ну, і того має дня, за що. У суботу, напередодні Різдва Христового, все ж таки під Томосом стояв тільки один підпис. Вселенського патріарху Варфоломія. Тільки декілька разів. До 10-ті праздники і ще окремі. Такий закон Туреччини. Вселенський патріарх може служити безпосередньо літургію у своєму там храмі на Фанарі.
Так, як ми були напередодні, то на 10-го праздника, так як ви знаєте, Константинопольська церква, вона живе за новоюліанським календарем, тобто Різдво 25 грудня, і вже це було 5 і 6 січня, це було Богоявлення, Богохрещення Господнє. Угу. Тому це день, коли патріарх звершує богослуження і святкову літургію. І так і хотілося, щоб не просто... Ну, в Україні це було лише Різдво Христове. Ми не просто хотіли, ну, щоб приїхати для того, щоб отримати томос, а ми хотіли, щоб разом з Вселенським патріархом і з єпископатом послужити першу божественну літургію. І от два предстоятелі, Вселенський патріарх і наш блаженніший митрополит Епіфаній, і ми, до речі, були архієреї трьох церков, які в той об'єдналися: Московський патріархат, Київський патріархат і Автокефальна церква. І оце була наша вперше спільна служба. А ми говорили, якщо ми служимо раніше спільну літургію, це говорить про те, що ми єдині. Якщо ми не служимо, значить, тоді називають там розкольниками чи не такі. Власне, ми можемо побачити відео з святкової літургії Стамбулу, яка відбулася, під час якої ви були присутні. Дійсно, представники церков, які були розпущені перед помісним собором в Україні створення Православної церкви України, автокефальної православної церкви Київського патріархату, я маю на увазі, вони вперше служили разом із Вселенським патріархом першу святкову літургію у Стамбулі. В чому ще були особливості цієї святкової літургії? Ну, сама служба була святкова, тому що Богоявлення, Хрещення. Але через те, що томос підписаний був, велика делегація і представництво було з України. Ну, в першу чергу, це церковна делегація на чолі з предстоятелем, це і президент Петро Порошенко, це і голова Верховної Ради. Третій президент України, так, Віктор Ющенко був. Тому що якраз 10 років потому він, будемо казати, запустив цей процес, але... На 10 років потім його поставили пізніше, на паузу. Так, я пам'ятаю цей процес. І ось, він вперше запросив патріарха Варфоломія до України. Так, тоді. І от перший був візит 10 років потому, у 2008 році. І ось сталося так. Ну і, звичайно, міністри, наші депутати. І голова велика... Верховної Ради, і, та, широке представництво, і дипломатії. І велика діаспора була українців з усього світу. Не тільки з України, а з усього світу були представники українців, бо вони хотіли на свої очі, власне, побачити те, що вони очікували і чому були дуже раді. Тому це по-справжньому святкова літургія. Цей день був такий, дійсно, що святкова літургія, вона ще виразилася у тому, що вперше не тільки, що ми служили всі, хто були роз'єднані Вселенським патріархом, а те, що ця служба велася як на грецькій, так і на українській мові. Тому що зі сторони Греції на чолі з патріархом Варфоломієм всі виголоси і діякони, і священники, архієреї говорили грецькою мовою. Ну, а з нашої сторони вони промовлялися українською мовою. Так що весь світ спостерігав і мали можливість все це бачити і слухати. Ви вже сказали про те, що в тексті томосу згадується президент України Петро Порошенко, і ми щойно говорили про те, і мали можливість побачити на відео. Дійсно, дипломатичне, широке представництво урядовців, депутатів, президента, колишнього третього президента України були представлені під час літургії на спільній молитві. Чим виправдана присутність такої кількості світських осіб, а до того ж, які обіймають керівні посади у державі, на що в засобах масової інформації, власне, нарікали, що, можливо, це внутрішня церковна справа і, можливо, світська влада мала би бути не настільки щільно дотична до неї? Перед тим, як перейти до відповіді ось на це запитання, я хотів би пропустити ми там, чому на той час не стояли підписи інших представників Священного Синоду Константинопольської церкви. Не стояли тому, що Синод збирається, починаючи з 9-10 числа кожного місяця.
А ми були 5-6 числа. Але для України було важливо, щоб такий документ якраз було підписано у день Різдва Христового. Оце величне і радісне свято. Тому що синод вже відбувся би після Богоявлення, а значить там вже немає святкового богослуження і патріарх би не зміг служити. Думалось би знову чекати якогось нового свята, щоб тоді вже було підписано все те, що він вже був дійсно так прописаний так, як потрібно, тому що там до самого останнього моменту, до самого нашого вже приїзду, до 5 числа, робилися правки, тому що як проходив собор, як проходив процес і так далі, там все треба було внести для того, щоб написати його, а писався він на Афоні. До речі, ми не відповіли ще на одне питання, хто, де і коли написав там, його? Монах Лука з Афонського монастиря Ксенофонт. Він написав, так він є і гарний не тільки писар, а він сам іконописець. А іконописці, ви знаєте, окрім того, що вони пишуть ікони, вони ще їх підписують. Ну, яка ікона, і так ось там має бути такий, кажуть, особливо грецька, і хто спостерігав у Вінниці, ви бачили, якими буквами не сучасною грецькою мовою, а от якби ми писали такими древньослов'янськими, з такими різними викрутасами і все так далі. Так, виглядає от, гарно, але, наскільки я розумію, і текст Томосу має відповідати певним канонам. Звичайно, там має прописано бути все, як має жити церква, як керуватися і що має робити. Тобто, як автокефальна церква, і які мають бути стосунки і відносини її, як з матір'ю церквою Константинополя, так і з іншими помісними прописав все православними церквами. Так, як йому було сказано, ну, синодом, патріархом Вселенським і синодом, тому що це було їхнє рішення. А тепер по відношенню до участі президента і наших 9 числа, тобто привезли на Різдво наш Томос, ми послужили Різдво Софії Київській, для нашому священному місті, для нашої країни. Але перед цим... його назад відвезли зразу ж в Константинополь, тому що 9 числа там почався чергове засідання священного синоду Константинопольської церкви, де всі члени синоду поставили свої підписи. І потім зразу ж після того він знов прибув в Україну. І вже вчорашнім днем в Вінниці він був представлений з підписами не тільки патріарха, як ми дивилися спочатку, а і підписи стоять всіх синодалів Константинопольського патріархату, так як і мало бути по закону і по канонічних правилах. Повернемося все-таки в неділю напередодні Різдва Христового в Україні, а під час в Стамбулі, наскільки я розумію, в той час святкували Богоявлення, і підписання Томосу відбулося у суботу, патріарх Варфоломій поставив свій підпис, а в неділю ми можемо побачити, як Томос було передано патріарху митрополиту Блаженнішому Епіфанію, митрополиту Київському і всієї України під час святкової літургії у храмі Святого Георгія. От передається саме оригінал Томос. Так, передається Томос і оцей сосуд з миром. У нас одне, що прописано у Томосі, що ми будемо брати миро. Це така благовоніє або масло, пахуче, яке вариться раз в рік і освячується у Великий Четвер, яке приміняється під час таїнства хрещення. Тобто раніше була така, що архієрей хрестив і його рука покладання доставала. Сьогодні архієрей не може над кожною дитиною звершити в своїй єпархії таїнство хрещення. Передається це право для священиків. Але для того, щоб це благословення передати і зі словами «печать дара Духа Святого», то звершується освячене це миро, яке звершується чи патріарх, потім передається нам в єпархії, а ми роздаємо потрішечки на кожну парафію, щоб це таїнство звершувалося. І ми його приміняємо, миро, під час освячення антимінців і під час освячення храмів. Ось тричі ми приміняємо це масло. Воно буде до нас приходити з Константинополя. Так, ми будемо його отримувати так, в даний час. Колись ми мали таку можливість в себе безпосередньо, будучи навіть екзархатом від Вселенського патріарха 300 років з лишнім, поки не пішли під Москву, ми роварилося в Києві.
І Київський патріархат також звершував це варіння. Ну, на сьогоднішній день поки що ось така умова, що ми будемо брати там. Так беру, так бере Миро грецька, елацька церква, Єрусалимська церква, польська і чеських земель Словакії в Константинопольському патріархату. Тобто це стала православна практика? Нічого тут немає, в тому немає, бо кажуть, на якась там несправжня автокефалія, бо Миро не варто. А це не обмежує автокефалію Української православної церкви. Але я кажу, що це знову ж таки наступний крок, коли досягнемо того, що буде патріархат, я думаю, то і Миро потім буде, і буде знову потім варитися у, варитися у Києві. Я пропоную послухати слова предстоятеля Православної церкви України Епіфанія, які він сказав у храмі Святого Георгія одразу після отримання Томосу. Під час утвердження митрополії Києва і всієї Руси протягом 7 століть мати церква, Вселенський патріархат, незмінно виявляла свою турботу про нашу церкву, свою дочку, дбаючи про те, щоб вона зростала у побожності та благочесті, з гідністю служила проповіді Євангелія та приводила до спасіння тих, хто увірував. Плодом цього стало поширення віри християнської православної з Києва по всій Русі, на північ та на схід, завдяки чому Боже Слово прийняли багато сусідніх народів. І хоча, як відомо, через обставини часу і дії сил світу цього понад 3 століття зв'язок наш з матір'ю церквою був ослаблений, однак ніколи не був забутий. От предстоятель сказав, зв'язок із матір'ю церкви був не розірваний, а лише послаблений. Це таке трактування більше відповідає дійсності? Чи можна говорити про те, що от зараз відбувся процес відновлення певної історичної справедливості щодо взаємовідносин між Київ, Москва, Стамбул? Ну, всі ми чули вже неодноразово відносно того, що в 1686 році Москва, скажімо, підчинила собі, підпорядкувала українську церкву під себе, що не було прописано у тому навіть дозволі, там було сказано тимчасово. Але, як от зараз прозвучало, більше 3 століть це воно продовжувалося, і знову, коли Московська церква не захотіла вилікувати той розкол. От якраз через президента Ющенко, через президента тепер ось Порошенко, через нашу Верховну Раду звернення і дало можливість Вселенському патріарху взятися за цю дуже вкрай важку справу, тому що бачите, який то процес був великого протистояння і такого нагнітання і відносно Константинополя безпосередньо особи Вселенського патріарха. Але він знайшов у собі і сили, і мужність для того, щоб зробити і повернути історичну справедливість. І цей ту грамоту 17 століття, як кажуть, було скасовано, відмінено і повернено Україну в канонічне поле Константинопольського патріархату. Ми стали знову на маленький такий період екзархатом Вселенського патріархату, і як донька, і він знову через те, як було сказано, 700 років ми були дочкою, потім на 300 років ми втратили певний той зв'язок. Ні, ми не мали, скажімо, таких неканонічних стосунків чи євхаристійного спілкування не було перервано, але ми просто були тоді як частина російської церкви. А сьогодні Константинопольська мати церква повернула нас в свою орбіту канонічного права для того, щоб потім нам як дочку видати заміж, і віддали, сказали, іди, доню, і сама вже рости, піклуйся про свою сім'ю, про свою родину. Я, як мати, тебе люблю, але не забувай, хто тебе народив, хто тебе виховав. Це ось про це говорилося в словах як Вселенського патріарха, так і нашого блаженнішого митрополита Епіфанія. Пропоную тоді послухати і слова президента України Петра Порошенка з нагоди цієї події. А Томос для нас це фактично ще один акт проголошення незалежності України. Він довершить утвердження самостійності української держави, укріпить релігійну свободу, міжконфесійний мир. Він посилить права і свободи громадян, особливо тих, котрі перебували поза спілкуванням із Вселенським православ'ям, яких
несправедливо таврували неканонічністю. Ось якраз це відповідь на те питання, яке ви задали, але я не відповів. Чому таке високе і велике представництво керівництва держави і було присутнє там у Константинополі на тій важливій події? Тому що постійно президент про те говорив, що акт про незалежність і томос про незалежність церкви, вони майже, як кажуть, ідентичні в тому, що Україна не мала ще повноти тої незалежності, допоки був вплив частини тої російської церкви. Тому що воно так і є. Хочеш, не хочеш, але в плані ідеологічному воно так є. Ми призвані проповідувати Христа розп'ятого і Христа воскреслого, бо ми є церква Христова. А те, що сьогодні ми поділені, там російська, українська, білоруська, чи польська, албанська церква, то ми всі є церквою Христовою. Але просто по території так і є. Але склалося так, що Україна стала незалежною. І, а в свій а час церква входила, залишилась так, залежною. За російською, так, звичайно. Тому що ми знаємо, що був час Російської імперії, потім Радянського Союзу. Ми завжди були під Москвою. А коли вже ось пройшов цей процес, і дійсно 20, майже 30 років, з 89-го року почався процес автокефалів тут в Україні, але він був не такий широкий. Пізніше, вже в 91-92 році, він почався більш ширше. Він був складний, але все та... ж таки ці 30 років – це невеликий проміжок часу але для історії православ'я. Але багато мільйонів людей, як і президент відмітив, рахувалися неканонічними, безблагодатними, таїнства несправжні, а значить невінчані, нехрещені прихати в автокефалі. Так, ось в цьому плані. А тут цей процес, от навіть якби... Україні більше немає. Не об'єдналися, так от всі. Скажемо, московців, ну, вони канонічні. Але ми сьогодні немає неканонічної церкви в Україні. Немає неканонічної, але ми допомогли і тим, хто рахувався світовому православ'ї неканонічним зблагодат, щоб вони стали і ввійшли в оце в канонічне поле і стали беззаконним і такими і треба. Але чомусь як і 30 років, так і ця риторика продовжується. Сьогодні і ми, ті, хто прийшли у нашу українську церкву, стали також розкольниками, вже безблагодатними, неканонічними і все інше. Ну, але тут треба так подивитися. Це, мені зовсім вже викривлене сприйняття. Томос, який зняв питання розколу в Україні, говорити про те, що він створив якийсь новий розкол, ну, просто це на чорне говорити біле. Ми сьогодні є законна, канонічна, 15-та серед сестер церков православних світу церква Українська Православна Церква або Православна Церква України. Ну, ми в Україні так будемо називати. Не може бути в Україні, де є автокефальна, ще одна Українська Православна Церква. Тому і цей закон, який прийнято, хочеш чи не хочеш, але воно буде звучати так, і треба буде перереєструватися. Руська чи російська церква в Україні. Московського патріархату. Так. Потрібно не українська, її треба, вона стане російською православною церквою в Україні. Так, як вона і має називатися. Тому що не може бути в країні, де вже є помісна церква. Такої. Так, коли ми були, як ти казали, розкольники, інші, там нас було 5 українських церков. Ну, ми не мали автокефалії. Ну, на сьогоднішній день по канонах не може бути в одній країні автокефальна, де є церква, ще одна може якась українська. Може бути лише одна православна церква України. І з одним предстоятелем, який носить титул «Блаженніший митрополит Київський і всієї України». І так. Звати його Епіфаній. Можливо, це і добре, що з такими складностями і досі дається Україні справжня автокефалія. Ви вже сказали про те, що свого часу у 91-му не оцінили у повному обсязі надану незалежність. Не хотілося б, щоб так сталося і з Незалежною Православною Церквою. Адже для патріарха Варфоломія це теж було непросте рішення. На нього, наскільки я пам'ятаю, 10 років тому тиснув Олексій II у Києві. І питання автокефалії поставили на паузу. Ну і, власне, минулого року патріарх Кирило також доклав зусиль, аби переконати Варфоломія не ставити свій підпис. Стільки років Москва постійно обіцялася, що вона сама вирікує цей розкол. Свої проблеми і так і всі церкви ставили. Ну, хай це внутрішні питання російської церкви, хай вони там вирішать самі. Але, як ми бачимо, той процес, він такий, не мав би кінця. Чому? Тому що
ідеологічна машина поставлена так, що церква там по-другому думає в Москві, і ми знаємо, ким керується. І тому все це спускається і для нас. І коли сказали російським словом «нікогда», ось тоді, я ж також, як і багато наших архієреїв, чекали, і священники, і люди, що канонічна автокефалія – це коли Москва нам надасть. Угу. Ну тут сказано «ніколи». І коли взялася вже Вселенська патріархія за цей процес, ну тут вже пішло і поїхало. Набагато що... скоріше, якісніше і канонічніше. І все це відбулось. Правильно і справедливо. Хоча яка та сторона кричить, що ні. Але ми бачимо, кожен день переходять приходи. І сьогодні звертаються до мене, ну ще не зовсім так, як сказати, психологічно нашим священникам і вірянам перейти. Нас вже ж тільки двоє. Московського патріархату єпископів на сьогоднішній день, а не архієреї інші. А в кожній області є Київського патріархату архієрей, окремих не всіх є, але автокефальної церкви. Але сьогодні за стільки років такого протиріччя, певних чвар, протистоянь, ну психологічно не всі парафії, які Московського патріархату, які хотіли би долучитися до Православної церкви України, ну хочуть перейти туди. Ну це справа не одного дня. Тому є сьогодні така можливість, як в нашій області, ті, хто належать не тільки до Вінницької єпархії, до Маріуполь-Подільської, до Тульчинської, і хто, вони можуть йти або в Київський патріархат до архієрея, або, я казав, хто, в кого ще там є певні якісь такі психологічні загороди, можуть приходити до нас. Так і по всій Україні. Хоча цей сьогодні процес приходять сьогодні до можна нас. Назвати незворотнім вже? От з огляду на ті приклади, які ми маємо, ще місяця не пройшло після отримання Томосу, але принаймні вже у Вінниці президент говорив про те, що щодня по Україні є приклад того, коли православна громада виявляє своє бажання перейти до Православної церкви України. Коли відбувся тільки собор об'єднавчий 15 грудня, ми стали 15-ю церквою. Доволі символічно. І вже... На другий день, 16-го, це була неділя, Вселенський патріарх поминав нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Епіфанія, під час богослуження. Що роблять предстоятелі, коли вони поминають по діптіху, як там йдуть по черзі предстоятелів церков і церкву і їхнього предстоятеля. Отже, 16-го нас помінули як 15-ту церкву ім'я нашого блаженнішого, хоча ще не було Томосу. А, звичайно, коли вже був Томос підписаний, ми всі зрозуміли, що цей процес незворотній. Особливо ще й коли вже підписали всі, бо все рівно той маленький такий сумнів нам вже вкладали в вуха. А от тільки Вселенський підписався, а синодали не підписалися. І коли 9-го вже підписали, не справжній Томос. То вже от так. Слава Богу! І це от від цього дня, від 9 числа, ми вже можемо точно говорити, що цей процес незворотній. Томос є, церква визнана, по крайній мірі, Вселенським патріархом. Я думаю, що в скорому часі по черзі будуть ті, хто ще затримається визнаннями, знаєте, як в Московії, 140 лишнім років не визнавали автокефалію. І, може, були і не визнавати і сьогодні, тому що Томоса немає. Але так склалося, що ну, головне, що всі мали євхаристійне спілкування, всі молилися, всі поминали і хотілося, щоб і в скорому часі ті, хто сьогодні лишається в Україні, в Російській Православній Церкві і Москва, не те, що вони розірвали, щоб знову з'єдналися, по крайній мірі, в євхаристійному спілкуванні. Це дуже важливо. Тобто, наскільки я розумію, так само, як знадобилося трохи часу для того, аби всі підписи, які мали бути поставлені під Томосом, з'явилися там, так само буде необхідно трохи часу для того, аби поступово інші православні церкви світу визнали Православну Церкву України. З таким правильно? Проханням звернувся Вселенський Патріарх до всіх церкових предстоятелів після того, як видано Томос, з такою ж грамотою. Далі їх ніхто не обмежує. І блаженніший часі... митрополит Епіфаній звернеться також до всіх глав церкви, щоб його визнали. А все, як буде йти процес, ми побачимо вже. Ну тут точно скажемо, що на все воля Божа. Так. Але саме вінничани і гості нашого міста відразу, майже відразу після того, як у Києві, в Софії Київській, можна було побачити Томос, після цього він побував у місті
Рівне, мені здається, так. І відразу побував у Вінниці з Пасо, Преображенському кафедральному соборі нашого міста, і де було відсвячено також святкову літургію разом із предстоятелем Православної церкви України Епіфанієм. Служили ви разом. А знову ж таки можна було побачити широке представництво: президент, прем'єр-міністр, міський голова, голова обласної державної адміністрації, повна зала людей. Повний храм, повна площа біля храму Шевченка. Про що це говорить? Здавалося б, знову ж таки, Томос, всього декілька днів, як надано Україні. І саме, от, до речі, в нашому соборі вже можна було побачити Томос разом із всіма підписами, які там мали стояти. От те, що ми зараз бачимо на екрані. Як прийнято говорити, відбулася непересічна подія. Яка, от ви говорили, там за які десятки чи сотні років, вперше в історії і України, і Вінниці в тому числі. Якщо взяти, вперше Вінницю відвідує предстоятель Української помісної автокефальної православної церкви. Це перший його первосвятительський візит після обрання на цю високу посаду. Він був з президентом у Дніпрі. Але там просто був візит, такі вони приїхали. А тут я вже первосвятителя з літургією. Тут ми вперше служили також з нашими єпископами, колишніми автокефальним і Київського патріархату. Об'єднавчий такий перший був процес. І про те, що ми служили в цю літургію разом, Євхаристію з нашим предстоятелем, він сьогодні для нас духовний батько для всіх. Знакова літургія, знакова об'єднавча. Такий величний день, тому що дійсно і торжество, кінець 18-го року, 13-те число за старим стилем, напередодні Нового року, ми за участю президента, прем'єр-міністра і інших урядовців і керівників області і міста, і великої громади нашої Вінницької, подякували Богу за його милості, щедроти, за той рік, який минув, який приніс нам оті такі знаменні історичні події, і попросили благословення на літо прийдешнє. От сьогодні перше число, і ми почали Новий рік. І хай цей Новий рік починається з тої гарної, нової, чистої сторінки. Нової історії. Хай те, що було проблемним, негаразди, залишається в минулому. А сьогодні всі ми долучилися до тої гарної справи. І будівництва нової церкви, тому що це процес, який буде тривалий, а не Томос підписали, на тому все. Ні. Хотілося, щоб в кожну душу, в кожне серце, в кожну голову війшло, що це дійсно українська, незалежна, помічна церква, що не треба воювати, що сьогодні і ми, і ті, хто залишаються як частина Московської патріархії, патріархату тут, в Україні, що ми сьогодні всі є діти Отця Небесного, що ми є діти одної церкви, церкви Христової. Хоча поділені в певній мірі, бо ми українська, а вони російська, але ми є канонічні, і сьогодні між нами не може бути чвар. Залишайтеся цікаво там, або будьте в українській церкві, але жийте як християни, в мирі, в лавді цікаво, і в любові. Цікаво, що майже такими самими словами сказав і президент України Петро Порошенко у своєму слові в Спасо-Преображенському кафедральному соборі. Можемо почути його слова. Я поїхав сюди подякувати за те, що Вінниччина, наша рідна Вінниччина, сьогодні займає перше місце в Україні по кількості парафій, які прийняли рішення приєднатися до нашої церкви. Наголошую, приєднатися вільно і самостійно. За вуха в нову церкву ніхто нікого тягнути не буде. Ні влада, ні священники. Я ще раз хочу звернути увагу на слова Його блаженства, який сказав, що ми йдемо до людей з любов'ю і молитвою. І двері наших храмів, так само, як і зараз, ці двері, вони є відкритими. Відкритими для всіх. Але якщо хоче хтось зберегти євхаристійну єдність з Московською церквою, це його вибір. Якщо він собі зможе пояснити, чому він ходить в Московську церкву, коли Москва вбиває українців, нема проблем. І я, як президент, як гарант Конституції, буду захищати їх вибір. Але я так само, і я, і вся наша команда будуть захищати вибір тих,
хто прийняв рішення приєднатися до нової помісної, автокефальної, православної, української церкви. Те, що саме в ці різдвяні дати Україна здобула право на створення єдиної помісної автокефальної православної церкви, це ще один найважливіший історичний крок ствердження нашої незалежності. Це означає тільки єдине, що до тієї мети, як би нам не було важко, мети нашого українського успіху, ми зробили ще один крок. Можливо, президент не все міг сказати у своїх словах, але я знаю. Я знаю зсередини, наскільки важко це давалось. Я сказав про це президенту, і сьогодні можу сказати це на широкий загал. Якби не його здібності, його характер і наполегливість, можливо, ще віками було чекати цей томос для України. Тому що переконати всіх, об'єднати тих, хто від кого залежало це величезне рішення, це справжній прояв лідерства. Це лідерство, яке створено на віка. І я глибоко переконаний у тому, що далі православна церква буде тільки розвиватись і зростати через діалог, через любов і через віру. От після цих слів мені на згадку прийшло те, що от протягом минулого року у засобах масової інформації часто говорили про нібито існуючий конфлікт між президентом і прем'єром. А ми з вами сьогодні протягом години нашої розмови говоримо виключно про єдність. І ця єдність, мені здається, навіть зараз була доведена в словах, які були сказані і президентом, і прем'єром. В нас залишається не так багато часу. Після цих слів можу, хочу просто надати вам останні декілька хвилин нашого ефіру, аби продовжити цю думку єдності. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, ще частина і велика частина тих, хто в Вінницькій області також належить до Російської православної церкви в Україні, які є. І дуже чусь так агресивно відносять. Хоч на нас кажуть, що ми агресивні, але ми стараємося, як було сказано, з любов'ю, з миром. А двері відкриті. А вони зробили такі, ми кажемо, агітбригади, прямо групи. І приїжджає, де от громада проводить збори, вони узнають, де сьогодні відбуваються збори, угу, в тій чи іншій громаді. Приїздять туди. І ну, це тиск, все, так, це і от елемент тиску. Тому там має вирішувати не я, не хтось інших священників. Має, я думаю, що кожна громада на чолі своїм лідером, а це є священник і сільський голова, вони мають вирішувати те питання, в першу чергу, духовної своєї церковної приналежності. Чи є вони, ще селищна рада. Як було сказано, так, вони вирішують це питання, і не треба, щоб ми втручалися у те. Ну, сьогодні вони приїжджають дуже так агресивно і критично, і кричать. І, ну, це одне. То, що стосується єдності. Христос прийшов на землю, нас ради і нашу ради спасіння. І ми, як християни, в першу чергу, ну, ми всі діти Отця Небесного, Він хотів, щоб ми дійсно були, як діти Отця Небесного, один одного любили, поважали. Но прийшов Христос, Син Божий, і Він приніс свій закон, який називається Іванівські заповіді. От Іванові там написано. І християнський закон, закон моралі християнської, він такий, який відрізняє християнство від усіх релігій світу. Там є такі слова. Любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто чинить вам зло. От все. І от в тому сказано все. І ми повинні сьогодні і бути єдині. Господь хоче, щоб ми в вірі були єдині. Ми ніби всі православні, як кажуть Христові, тільки ті кричать, що чи ти зрадили Христа, а ті кричать, що ти не канонічний, зрадили Христа. Ну, ми Христа зраджували. Ми віримо в Христа. І все таке саме і по закону такому живемо, і правилами такими ж самими керуємося. А от через те, що між нами немає любові, через те й немає того єдинства. То хотілося, щоб, окрім того, що Господь сьогодні нам, це дійсно через промисел Божий, Його волю, дарована нам автокефалія, як було сказано, і десятиліття, і століття, і тисячі років окремі чекали. Але сьогодні ми маємо те, що маємо свою церкву. І тому тільки хочу, щоб між нами, Господь, була любов, а через те тоді і буде єдність. Тоді буде єдність не тільки в церковному,
а і в суспільному нашому середовищі. Тому що ми, українці, це народ одної держави. І хотілося, щоб і одна церква була в Україні, православна. Є інші, звичайно, греко-католики, є католики, протестантські різні напрямки. Але ми говоримо за православних, тому що Україна в своїй більшості вона є християнською традиційно, і православною. В тому числі і наша Подільська земля, і наша Вінниччина. Безпосередньо Вінниця. Тому хотілося, щоб ми всі долучилися і ми були єдині. Хоч, як було сказано, хай кожен собі зробить свій вибір в своїй голові, в своєму серці, в своїй душі. Але прийде час і наступить мир. І не буде війни. Але хотілося, щоб ми сьогодні не воювали, а пам'ятали, що не треба плювати у той колодязь, з якого завтра прийдеться пити воду. Що сьогодні ми один одному, як по-народному кажуть, нацабанимо, а налаємо проклинати і так далі, як чуємо свою адресу сьогодні. Від тих, хто був твоїми друзями і найближчими, в певній мірі помічниками, а сьогодні ти став для них вже ворогом. Я їх ворогами не рахую нікого. Ні своїх священників, які тут були під моїм омофором, ні ту паству, яка була під моїм. Ну, сьогодні щось так сталося, що зло більше в них. Вони кажуть, що в нас зло. Ні. Я от хочу перед всіма сказати. Ніякого зла. І навіть злопам'ятства. Тільки хочеться, щоб все покривала любов. А любов, якщо покриє, то ті буде єдність. І я вірю в те, що і на Вінницькій землі, в Вінниці безпосередньо, в Подільському краї, всій Україні така єдність прийде. Хоча, може, і з роками, але воно таке буде, тому що ми говорили, цей процес незворотній. Господь хоче всім спастися і в правду істини прийти. Тому хай пізнають ці правду істини і прийдуть до тої правди. А правда – це є Христос. Владика, все ж таки сьогодні святковий день, і навіть ранком мій Google-календар позначив його 14 січня як православний новий рік. Я думаю, що сьогодні святкові слова від митрополита Вінницької Барської православної церкви України будуть приємні всім і вірянам, городянам, гостям нашого міста. Останні декілька хвилин для вашого привітання. Ну, я хотів би ще сказати, що навіть у радянський час така назва «Старий Новий Рік», вона існувала, і по телевізору завжди повторював «Голубого вогника». Англійці погано розуміли, що так. Значить «Old New Year», «Старий Новий Рік», що це? Так. Ну, він не тільки православний. Якщо взяти так, через те, що ми Різдво святкуємо 25 грудня за старим стилем, за юліанським календарем, а за новим григоріанським – це вже 7 січня, то там Новий Рік вже минув. А так, 25-те, то сьогодні 14-те число або 1 січня 2019 року. Так, ми Різдво. Спочатку Христос народився, а потім почався відлік нової так званої християнської ери. І цій ері вже 2019 рік пішов. Так що я хотів би, дорогі браття і сестри, наші вінничани, в цілому подоляни, всіх-всіх вас привітати із цим старим Новим Роком, або, як Олексій сказав, з православним Новим Роком, і святим Василієм Великим. Ми співаємо колядку «Добрий вечір тобі», і там є слова, що другий праздник святого Василя, а святий Василій – Новий Рік щасливий. Тому я бажаю, щоб у цьому Новому Році Господь благословив усіх своєю милістю, своєю ласкою, своїми щедротами, щастям, радістю, здоров'ям, добром і всяким благополуччям. І хай його всесильна допомога буде не тільки на цей 2019 рік, який наступив, а на всі подальші роки вашого земного життя. З Новим Роком, з новим щастям. Христос рождається! Славімо Його, Владико, дякую вам за ваші слова і за ваш час, який ви знайшли і присвятили нашій розмові. Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви провели разом із телеканалом «Віта». Єднаємось у світських справах, у справах церковних, єднаємося навколо України і незалежності, єднаємось навколо телеканала «Віта». Залишайтесь з нами і надалі. Попереду на вас чекає ще багато цікавого.